шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до події. Посилені заходи безпеки, активісти та депутати Верховної Ради. В ці хвилини у Миколаївській міській раді триває позачергова сесія. Там працює наш кореспондент Олександр Гордієнко. І перші подробиці він повідомив телефоном. На внесення до порядку денного проекту рішення відносно дострокового припинення повноважень міського голови проголосували 40 депутатів. Наразі Олександр Сінкевич звітує за виконані роботи. На сесії присутні активісти, через це в міській раді посилили заходи безпеки. Присутні чекають на обговорення другого питання, а саме оголошення імпічменту Олександру Сінкевичу. Наші кореспонденти продовжують працювати на місці, тож більш детальніше ви дізнаєтесь вже о 19-й у відеоматеріалі. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Захистимо Буський гард від затоплення. Під таким гаслом миколаївські активісти відвідали столицю України. І з собою привезли тисячі підписів, висновки екологів та запальні гасла. Як пройшла екологічна акція під стінами Верховної Ради України та Кабміну, розкаже Вікторія Чернявська. Валерії 19 років. Дівчина долучилась до збору підписів, щоб зберегти природу рідного краю. Як студент-еколог запевняє, підняття рівня води в Олександрівському водосховищі негативно вплине на навколишнє середовище. Біосистема нарушиться просто. Ну, коли підніметься, от то, що на суші, воно попаде внутрь. І як би почнеться заселення води і різні там процеси. Ну, це мій рідний город, я там родилась, я еколог, я просто обязана, це моє просто призвання захищати такі міста, хто, якщо не ми, і воно дуже дорого для нас. За місяць активістам вдалося зібрати понад 6400 підписів. Проти затоплення Буського гарду виступили жителі майже зі всіх районів Миколаївщини. Результатом проведеної роботи став спільний візит до Києва. Ми хочемо передати наше звернення до прем'єр-міністра України і до голови Верховної Ради України про те, що необхідно зберегти сьогодні нашу річку Південний Буг і зберегти від затоплення нашу національну пам'ятку. Це пам'ятка війська Запорізького, і там знаходилися козаки ще раніше, ніж навіть на Хортиці. Збір підписів продовжився і біля будівлі Верховної Ради. Народні депутати долучались до акції та підтримували миколаївців. Не можна сьогодні будувати і потрібно природу захищати. Якщо ми природу не захистимо, природа нам і завдяки нам не простять цього. Боже, ми раді вам. Дякую. Дозвольте вам руку пожати за це. Озвучимо це питання і під час пленарного засідання Верховної Ради України. Але я думаю, що як мінімум повинні бути відповідні рішення відповідних органів на рівні Кабінету міністрів, але для того треба, звичайно, підготувати всі необхідні розрахунки. Я думаю, що треба надати право іншій стороні, Міністерству палива та вугільної енергетики, докласти своїх зусиль до цієї роботи. За допомоги депутатів та чиновників активісти передали підписи та листи до Кабінету міністрів України та Верховної Ради. Звернення було офіційно зареєстровано. Для учасників акції ця подія стала невеликою особистою перемогою. Друзі, вітаю з маленькою перемогою. Все-таки ми зареєстрували наше звернення до Верховної Ради України. Нам допоміг в цьому єднак Остап Володимирович. Також долучилися до цього, ви бачили, сьогодні народні депутати підходили до нас. В очікуванні рішення можновладців миколаївці повернулись додому. Наразі активісти ще продовжують збирати підписи проти затоплення Буського гарду. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко відзначив високими державними нагородами українських ветеранів, членів національної збірної, які брали участь у третіх міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених», і особисто вручив нагороди спортсменам. Про це повідомляє офіційний сайт адміністрації президента. Президент Петро Порошенко привітав членів національної збірної команди, призерів третіх міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорених» у Торонто, це Канада. Я думаю, що ви, кожен з вас, є прикладом. Прикладом для багатьох поранених українських воїнів, які, дивлячись на вас, проходять не просто реабілітацію по відновленню своїх якостей, можливостей, а в першу чергу психологічну реабілітацію.
За словами глави держави, українську команду, яка вперше брала участь в іграх нескорених, підтримували і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, і принц Уельський Гаррі. Дебют виявився надзвичайно вдалим, бо вони вийшли на друге місце у командному заліку. Вдалим тому, що наші українські воїни продемонстрували, що це бути нескореним. Я коли вийшов з нашим прапором в кінці, зараз журналісти дуже питають, що мені сказав принц Гаррі. Я нікому це не казав. Оце кажу перший раз. Ukrainian team is fantastic and awesome. Ігри нескорених 2017 року – параспортивна подія для поранених чи хворих військовослужбовців та ветеранів військової служби, які відбувалися у вересні в Торонто, Онтаріо, Канада. Хочу висловити вам щирі слова вдячності за вашу співпрацю з міжнародною спільнотою, для того, що цей проєкт почався, за те, що ми започаткували участь української команди в цьому проєкті. На змаганнях потрібно не тільки тренуватися, а також потрібно і відчувати ту підтримку, яку надавали якраз ви з вашого боку, і фінансово, і психологічно. Наталя Приходько, телевізійні новини, Миколаївщини. І до подій на сході України. В зоні антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Втім, українські силовики повністю контролюють її. Найгарячіше цієї ночі було на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, після 18-ї години ворог з гранатометів і стрілецької зброї двічі обстрілював наші позиції на підступах до Авдіївки. З цієї ж зброї проросійські найманці тричі били у районі Невельського. А близько 20-ї години, унаслідок ворожого гранатометного вогню неподалік Новоселівки 2-ї, отримав поранення один наш військовослужбовець. На Луганському напрямку наприкінці доби окупанти двічі били з мінометів калібру 82 мм по українських укріпленнях біля Кримського. Поблизу цього ж селища противник активно застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети. На Маріупольському напрямку вчора в день у результаті бойового протистояння неподалік Красногорівки отримав осколкове поранення один український воїн. Крім того, під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів і стрілецькою зброєю ввечері опинилися наші опорні пункти біля Водяного. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 12 разів відкривали вогонь на ураження противника. Унаслідок бойових дій двоє наших військовослужбовців отримали поранення. Військовослужбовцям, які наразі перебувають на передовій, передадуть музичний привіт. Це збірка пісні війни. Композиції записані відомими артистами разом з воїнами АТО. Подробиці у відеоматеріалі наших колег з військового телебачення. У Києві презентували щойно випущену музичну збірку «Пісні війни». 5 000 дисків передадуть бійцям на передову. 1 000 з них вручили представникам Генштабу для розповсюдження по військових частинах. Перше тримаємо в руках і фактично відразу передамо нашим друзям, дійсно перевіреним уже в Збройних силах, з якими неодноразово їздили на передову. Я думаю, вони відразу передадуть, і хлопці будуть слухати, переписувати собі, напевно, і на плеєр, щоб зручніше було напередку зовсім слухати. Це було б набагато потрібніше, набагато частіше треба було робити для того, щоб просто люди відчували, що ми з ними, навіть попри те, що ми вже повернулися в мирне життя, ми їх підтримуємо, ми їх розуміємо, ми завжди готові прийти на допомогу. Якщо знову виникне така потреба, в 2014 році зібратися, кинути справи, поїхати на схід, ми зробимо так само, не вагаючись це. Тобто вони повинні пам'ятати, що вони не самі, що ми тут, ми їх підтримуємо, ми з ними. Ініціатором проекту стала львівська журналістка Галина Гузьо. До виходу в світ збірку готували 1.5 року. До неї увійшли композиції професійних артистів, записані разом з воїнами АТО. Загальний час звучання – майже 55 хвилин. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, військове телебачення. У Миколаєві презентували книгу «Через війну. Погляд волонтера» відомого військового фотографа Дмитра Муравського. Зустріч відбулася на базі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Дмитро Муравський – волонтер ще з часів Майдану. Майже 4 роки готував та зберігав матеріали для своєї книги. Розповідає, не вважає себе досвідченим фотографом, а асоціює себе як любитель. Світлини, що представлені в книзі «Через війну. Погляд волонтера» – майже 300. Насправді ж їх більше десятків тисяч. Розповідає, чому презентує своє видання саме на базі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Тому що
с этими ребятами много связано, в том числе достаточно много фотографий героев наших. Эти ребята находятся сейчас здесь. Для меня, я немножко даже нервничаю, потому что для меня очень важна их оценка того, что они увидят. И книга в первую очередь направлена именно для тех людей, которые находятся в этом зале, для тех людей, которые являются участниками событий, люди, которые провели на фронте там, много-много месяцев. Морпіхи розповідають, їх вразило видання, що презентував Дмитро. Є емоції за те, що багато фотографій показали, що там взагалі відбувається, і розруха, в принципі, якби. От. І видно, що хоч і там війна йде, але все одно люди якось час знаходять трохи і відпочитувають, що там і футбол вроді як ганяли там хлопці. Морпіхи розповідають, подібне видання потрібно не лише військовим, а корисно і для цивільних людей. Можливість донести невидиму частину війни до нашої спільноти, до наших громадян, показати тим військовослужбовцям, які пройшли через жерло цієї війни, їх спогади, їх думки, їх мрії, тому що навіть там, в таких умовах, військовослужбовці – це такі ж люди, як і решта громадян. Вони і там залишаються людьми. Книгу вже презентували в Києві, Львові та інших містах України. А на черзі – Дніпро. Євгенія Голубов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.